Буде новий гість. Я зараз хвилинку, секунду, будь ласка, вибачте, паралельно дивлюся. Андрій Підлісний, головний координатор громадського об'єднання «Республіка», брати по зброї, офіцер, ветеран війни. Вітаю вас. Вітаю вас, пане Андрію. Отже, Херсонський напрямок сьогодні – це от топ-тема залишається. Як вам робота сьогоднішня української артилерії? Як вам Антонівський міст, оця вся подія, скажімо так, топова сьогодні, ну, як на мене, це дуже така знакова подія, вона мотивуюча, навіть надихаюча для українців. Так, все вірно кажете, це дійсно мотивуюча і надихаюча подія не тільки для цивільних українців, а й для військових, які якраз знаходяться зараз на південному напрямку поруч зі мною, які проводять активні бойові дії і крок за кроком звільняють Херсонщину. Коли вони бачать підтримку артилерії, коли вони бачать підтримку реактивних систем залпового вогню, там середньої, дальньої дії, то не розуміють, що це все реально. І це надихає, це дає ось такий хороший, такий здоровий поштовх іти вперед. Ну, ви ж чуєте, більше, очевидно, перехоплені, маєте дані розвідки, очевидно, на ті, що ми ними оперуємо. Звісно, все, що ви можете сказати. От як зараз росіяни, наприклад, в тій самій Херсонській області, там поблизу того місця, де ви знаходитеся, реагують на цю ситуацію, на це бомбардування? Вкрай негативно реагують. Тут навіть питання не в самій події, вона була більш ніж очевидна. Усі якби свідомі українці і всі більш-менш розумні росіяни розуміли, що це станеться, тому що пробний запуск вже був, вже були пошкодження цього мосту. Ракети показали, що вони здатні влучати максимально точно. Тобто питання цієї події, знищення мосту, воно було тільки питанням часу. Момент в іншому. Момент у тому, що попри це все, російські пропагандистські канали, їхні так звані воєнкори, і далі продовжують казати про те, що це все фейки, що система ППО спрацювала, знищила всі ракети і тому подібне. І відповідно в коментарях уже там ті самі росіяни пишуть, що ну ви знущаєтесь, чи що ми тут знаходимося поруч, якби всі ракети досягнули цілі, моста більше немає. Тому якось так. Так, ну, так, от, до речі, цей коментар, що ви показуєте, це один із тих, які я також читав. Добре, а який тоді настрій всередині міста? Ну, от кожен крок української армії в наближенні до Херсону. Що в цей час відбувається в Херсоні? Зрозуміло, багато людей намагається виїхати. До речі, ми вчора показували, як виїжджали люди з окупованого тимчасового Херсону, які труднощі, складнощі там на Васильівському цьому блокпості у них виникають, які там черги. Але все одно, от які настрої в місті починають з'являтися, панувати? Що із рухом спротиву? Що із спробами провести оцей їхній, не знаю, як назвати, цей референдум так званий? Ці всі референдуми, дійсно, що так звані, тому що вони мають суто фейковий характер і підтвердження того, що туди залишається в основному населення з Криму, яке там насильно переганяють в Херсонську область для створення картинки. Картинки підтримки ось цієї терористичної російської влади, картинки підтримки нібито від цивільного населення. Настрої в Херсоні проукраїнські, так було, є і буде, незважаючи там, знищують Хаймарси міст чи не знищують. І той же супротив, він діє і буде діяти, і діє дійсно ефективно. А ось ці всі дії показують про те, що Україна не покидає тих людей, які знаходяться на окупованих територіях. Україна не полишає спроб, і це не тільки спроби, це все буде доведено до логічного кінця. Територія України, яка була до 2014 року, буде знову нашою. Що кажуть наші бійці от в окопах, які бачать цю інформацію? Як вони на це реагують? Яка готовність, от, не знаю, моральна, фізична, військова, щоб от починати, зрештою, серйозний контрнаступ? Звісно, це в компетенції Генерального штабу, але все одно ви спілкуєтеся з рядовими бійцями, от їхні відчуття від цього всього. Морально бійці готові.
Я не скажу абсолютно там за 100%, тому що є підрозділи, яких досить сильно потріпало під час тих чи інших бойових дій, у тому числі там наступальних якоїсь локальної дії. Тому що коли ми кажемо про великий наступ, ми собі там в голові уявляємо сотні танків, БТРів і тому подібне. Але не потрібно забувати, що є локальні наступи по звільненню того чи іншого населеного пункту, які також на які також витрачаються як людські ресурси, моральні та фізичні, так і під час яких не виключені втрати. Це ну цілком логічно, що під час війни є втрати з обох сторін. Але більша частина, і знову ж таки подібні відео і надихають їх, більша частина, це там відсотків 90, це морально фізично готові військовослужбовці, які чекають команди просуватись вперед. Більше того, такі просування є. Знову ж таки, без деталей, тому що це компетенція Генерального штабу подавати ті чи інші новини офіційні. Ось, але просування є на різних ділянках саме Південного фронту. Просування вперед. Генеральний штаб повідомив про те, що наші остаточно зачистили Андріївку в Херсонській області. Цікаво, от як наших бійців зустрічають в тих населених пунктах, куди вони заходять, які вони звільняють? Що кажуть місцеві? Я і сам безпосередньо був свідком звільнення Андріївки. Для мене новина, що це вже офіційно прозвучало. Але якщо за Андріївку прозвучало офіційно, то будемо реалістами. В селах, де проводяться активні бойові дії, цивільних або немає майже. Тому що, щоб ви розуміли характер ведення бойових дій росіянами, це знищення повністю всієї інфраструктури, особливо коли йде питання про звільнення українцями своїх територій. Тобто, коли вони окуповують те чи інше село, вони не завжди завдають йому істотних втрат саме по інфраструктурі і тому подібне. Але коли йде процес звільнення Збройними силами України того чи іншого населеного пункту, то по цьому населеному пункту летить все. Авіація, артилерія різних калібрів. Тому казати про якісь реакції цивільних ну трохи недоречно, тому що по факту в Андріївці цивільних або немає зовсім, або майже немає станом на сьогодні. Тобто фактично ці населені пункти просто сплюндровані, стерті з лиця землі? Вони не стерті, хоча є приклади населених пунктів, які дійсно стерті з лиця землі. Внаслідок роботи російських військових. Просто питання, знову ж таки, живучості для цивільного населення вкрай важливе. Тобто в Херсоні населення підтримує Україну і буде підтримувати, але якщо стоїть питання власного життя, здоров'я та здоров'я життя там родичів, близьких, тому подібне, то звісно люди приймають рішення, правильне рішення евакуюватись. Вже неодноразово було повідомлено про те, що потрібно евакуюватись, тому що це важливо, тому що так чи інакше внаслідок дій російських військових можуть бути втрати і серед цивільного населення. Тому основна причина навіть не те, що стираються села з лиця землі, а те, що цивільні, бачачи, що у тому чи іншому населеному пункті починаються активні бойові дії, самостійно евакуйовуються, самостійно виїжджають, інколи їм допомагають наші військові у цьому. Ми так само зі свого боку закликаємо всіх українців, які знаходяться в небезпечних містах і містечках, евакуюватися. Є куди евакуюватися. Україна готова приймати своїх українців на інших мирних, відносно мирних територіях. Пане Андрію, величезне спасибі вам за включення. Андрій Підлісний, головний координатор громадського об'єднання «Республіка», брати по зброї, офіцер, ветеран війни.